пам'яті залишається той епізод, хоч вже минуло літ немало, коли, власне, народилася сама назва «Галкліп». Чому вона так залишилася надовго? Можливо, якби не було вже цієї передачі, може б і забулося. А все-таки це була велика студія обласного радіо, після якоїсь передачі. Пам'ятаю, що був і Толя Крохмальний, і був Михайло Левицький, поет, мабуть, він був учасником тієї передачі, я був. І мова про те йшла, що перші кроки державного телебачення треба розважальну передачу, бо інформаційна вже була, розважальну треба. Ну, оскільки початки незалежності, оскільки звучало гордо, обнадійливо ім'я Галичина, звичайно, що перший склад – це був Гал, Галичина. Ну, і другий – коротко входили в моду тоді відеокліпи, кліп. Оце, власне, був і жарт, і всерйоз, бо кліп ніби кліпнути оком, оскільки це має бути яскраво, динамічно, неповторно. Ось так, як сказали, так і запам'яталось. Цікаві були перші передачі, неповторними, як на мене, були і перші ведучі. Марія Коберник, Анатолій Крохмальний. Я переконаний до цього часу, що це була найкрасивіша телевізійна пара в Україні на той момент. І найцікавіше. По справді тоді таких передач не було, але так, як вони подавали цей матеріал, як вони робили ці передачі, це справді було щось неповторне. Можливо, деколи мені можуть закинути, що це класний патріотизм. От ви разом робили це телебачення, започатковували його, тому так гордишся ним, тому про це так виразно говориш. А насправді, з плином літ, порівнянні, я кажу, це було справді найкраще і найцікавіше з часом. Анатолій перейшов на ТВ4, і ясна річ, що сама ідея, сам проєкт перейшов разом з ним, бо Крохмальний і передача «Галкліп» нероздільні. На жаль, Марія Коберник не так довго співпрацювала над цією передачею з Анатолієм, але, на щастя, ця передача продовжує свою долю до цих пір. І думаю, що не тільки я, але й багато-багато-багато глядачів дивляться цю передачу, слухають героїв цієї передачі, розподіляють з ними і якісь радощі, і якісь тривоги, і якісь надії. Так що велике бажання, щоб ця передача жила довго-довго. Ну а на самих початках передача справді мала серйозний резонанс. Ще раз підтверджую, що вона була цікавою, неповторною, бо телевізійних програм і на той час було немало. А ось саме в Тернополі з'явилася така передача. І от, як кажуть, рояль скущів, то я знайшов старі газети, де була реакція на перший вихід передачі, така цікава, незвична назва в газеті «Свобода» Маріанна і Альберто з Тернополя, оскільки одна із передач була саме присвячена серіям популярного тоді серіалу «Багаті також плачуть». Також відгукнулася газета «Вільне життя», «Галкліп» представляє про нову передачу, так що справді це була подія в житті Тернополя і області, в медіасфері, в телевізійному житті. І щастя, що передача, яка має таку щасливу і довгу долю, тому що я, хоч і сам якийсь в душі телевізійник також, я не знаю зараз передачі, яка б мала стільки таку тривалу біографію і залишалася цікавою і потрібною. Тому з величезним задоволенням я хочу привітати і творців передачі, ну і, звичайно, всіх глядачів, для яких вона твориться, з ювілеєм. 25 літ – це не один день і не один місяць. І стільки героїв вже були в цій студії. Привітати і побажати, щоб таких передач було ще не один ювілейний рік і не одна ювілейна дата. Ну, а заодно хотів би сказати, що, мабуть, все-таки якась часточка, якась доля і моєї участі є в створенні цієї передачі. Мабуть, в мене легка рука, тому що скажу, що, мабуть, чи не один з перших матеріалів при заснуванні ТВ4 був з моєю участю. Тобто я вперше засвітився з мікрофоном перед камерою. Це було інтерв'ю з керівником одного з перших страхових товариств, які тільки починали виходити на арену, тільки починали свою діяльність. Ну і мушу сказати, оскільки я все-таки маю таку спеціалізацію, як і спортивний коментатор, що все-таки з Тернопільського стадіону для ТВ4 було зроблено перший репортаж з футбольного матчу. Це було в 91-му році і був матч «Нева-Тернопіль», «Хімік-Гродно». Ось так. Так що я вітаю і глядачів, і творців «Галкліпу» з ювілеєм, вітаю також з ювілейною датою. І всіх, хто працює
хто творить, хто мріє на телеканалі ТВ4. На початках існування тернопільського телебачення в нашому місті побував композитор Ігор Білозір. Творчій групі «Галкліпу» маестро презентував дві авторських аудіокасети з проханням до колективу візняти і змонтувати 4 відеокліпи для їх подальшої презентації у канадійському турі композитора легендарної львівської «Ватри». Наш оператор побував у Львові, і за кілька днів і пару ночей справу було зроблено. Згодом на адресу «Галкліпу» прийшов лист з далекої Канади. Керівник студії «Євшан» звернувся з пропозицією про співпрацю фірми «Євшан», Канада та студії «Ватра» і творчого об'єднання «Галкліп Україна». Це була оцінка нашої творчості, і бажання творити зашкалювало. Ми рухались далі. Бога наша, пісня наша мова, від щедрості несущі на віку, від Божої любові колесова, нам душі оспівала в сповідку, нам душі оспівала. Тернова нам селилася дорога, та ми на Малинівці не відійшли, і пісню подаровану від Бога, і пісню подаровану від Бога, ми чесно хоронили від хули. Собі на чисті води співають калиною гаю, стополями водили хороводи, і з пісні щедрували солодю, і з пісні щедрували солодю. З Анатолієм Кахмальним знайомі, мабуть, вічність. І пам'ятаю, це було давно, коли Анатолій почав робити свою програму «Галкліп». І тоді вийшло, здається, 3 чи 4 випуска на тернопільському телебаченні. І ми з моїм другом Віктором Далішним зустрілися, подивилися кілька передач Анатолія. Поговорили і вирішили, що ми хотіли би долучитися, запропонувати Анатолію долучитися до оформлення саме «Галкліпу». Ми зустрілися, поговорили, Толіку це сподобалось, нам це сподобалось, і буквально за якийсь дуже-дуже короткий час я особисто створив цю емблему. Ми розробили анімацію, розробили фони, задники, декор цієї студії для Анатолія, для його програми, в яку ми вірили і не помилилися, тому що вона існує ще й досі, 25 років. Вітаю і бажаю всього найкращого. В першу чергу каналу ТВ4, що дав цю змогу створити таку цікаву програму, місцеву програму. І, звичайно, нам на той момент, які хотіли дуже проявитися, і ми спробували проявитися таким чином. То було давно, але то правда. 25 років тому була створена програма «Галкліп». Але є деякі міфи, один з яких, що я маю відношення до створення цієї програми. Міф хай залишиться міфом. Я нарешті можу сказати правду. Це правда. Я маю відношення до створення програми «Галкліп». Намалював ворону, поговорив з Анатолієм Крахмальним, посміявся з Віталієм Довгасеньком і, як результат, вже 25 років на екранах ТВ4 програма, яка тішить не тільки Толіка Крахмального, але й всіх тернополян. З чим я вас і вітаю! З Анатолієм Крахмальним ми знайомі
будемо рахувати майже з дитинства. Ми однолітки, практично одночасно почали цікавитися музикою, пересікалися і в школі, і в армії. Я думаю, нічого дивного немає, що після державного телебачення програма «Галкіп» попала, будемо так сказати, в мої руки як режисера монтажу. Взагалі програма «Галкіп» знімається дуже легко. Так, стали весело, гарно, без якихось таких затримок, думань над кадром, що таке зробити. Багато часу, перші програми, взагалі-то вітчизняного нашого матеріалу було дуже мало. І все, що могло, все, що творилося, все, що можна було зняти, все, що можна було десь дістати, українського нашого свого, все йшло в програму «Галкліп». Пам'ятаю, багато ми з Толіком, я навіть в складі гурту «Канікули» часом виступав на гітарі. От. Ми їздили по фестивалях, мали концерти. І один раз на фестивалі «Білий берег» в Зборові, по-моєму, у нас зібралася гарна компанія. Тріо «Світязь», Славік Хурсенко, ми як «Канікули» і «Мертва зона», організатор Ігор Багрій. Після того фестивалю приїхали в Тернопіль і буквально спонтанно вирішили на голову місці. Прийшла ідея, стали, зробили. Зняли перший кліп Славіка Хурсенка. Славік прийшов на студію, ми всі разом. Каже, давай знімемо кліп. Він каже, якось самому не цікаво, треба гітару. От моя гітара. Взяв мою гітару, сіли, запустили. І з'явилася гарна-гарна картинка. Це перший такий авторський кліп Славіка Хрусенка. Тебе шукає погляд мій. Можливо, поруч ти проходиш. А я давно не той же твій. Та й ти зі своїм до руки моєї і всі пропущені уроки. Той останній ряд куточку, де ховались ми в кіно, і розкрістану сорочку, і не випите вино, і балади на майбутнє про кохання в добрий час. Все для нас і все про нас. Багато цікавих моментів під час зйомок. Зйомки були в дуже багатьох місцях, навіть в свій час в мене на студії в Палаці Березіль, в Бастері, всюди. Був період, коли я в програмі «Галкліп» виступав коментатором тих виконавців, які були запрошені, оскільки моя робота вона зв'язана з артистами, я практично всіх артистів України знаю, особисто з ними знайомий. І аж не віриться, що вже цілих 25 років ця програма в ефірі, взагалі тернопільське телебачення ТВ4 в ефірі. 25 років – це дуже немаленький срок. Мало,
якщо чесно сказати, важко назвати передачі інших телеканалів, відомих телеканалів, які мають такий вік – 25 років. Всім глядачам програми «Галкліп», всім глядачам каналу ТВ4, всім працівникам вітання, всього-всього найкращого. Радий вітати всю творчу команду телеканалу ТВ4 та програми «Галкліп» з таким чудовим святом, як 25-річчя. 25 років роботи, 25 років історії – це насправді дуже багато. 25 років для людини – це насправді дуже хороший вік. І насправді я бажаю ці чудові передачі цим чудовим ведучим подальшого натхнення, подальшого здоров'я, подальших нових ідей, щоб ваші ідеї ніколи не закінчувалися, щоб ваше натхнення завжди було з вами і ваш гарний настрій, ваше добре здоров'я, ваша робота, вона була завжди добре оцінена цими людьми, які дивляться цю передачу, дивляться цей канал. Якщо говорити за передачу «Галкліп», то я добре пам'ятаю це місце, я добре пам'ятаю, можливо, навіть цю атмосферу, яка зараз тут панує, тому що насправді нічого тут не змінюється. Тут з плином літ все стає все так само приємно бачити ті самі обличчя, так само приємно. Можливо, час, звісно, час бере своє, ми змінюємося, ми по-іншому дивимося на життя, ми по-іншому бачимо це все. Але водночас з нами ця чудова передача, ці чудові ведучі, з якими я спілкувався, коли мені було 13 років, ми зустрілися ось тут, і Анатолій Крохмальний каже: «Хлопці, а може вам цікаво було би відзнятися у відео, яке потім будуть показувати вас по телебаченню, вас будуть показувати по місцевому телебаченню». Ми кажемо: «О, кльово, насправді, можливо, це… А чому б і ні? Давайте, хлопці, нас було троє, я, Володя і Петро». І Толік каже: «Візьміть, от ти з Морозовим, давайте вже Морозова в студію». Він каже: «От ти з Морозовим, ти зробиш так, ти скажеш, мультики, вкусиш це Морозиво, це кльово, але Галкліп, і ви, хлопці, разом з ним скажете, ще краще». Я дивлюсь на хлопців і думаю: ну так, їм сказати ще краще, а мені сказати це все. І кажу: «Перепрошую, ще раз, будь ласка, скажіть, як називається передача?» Толік каже: «Галкліп». Я перепитую: «Галкліп?» «Так, Галкліп». Я так роблю: «Мультики? Це кльово, але Галкліп ще краще». Років програмі «Галкліп» і 25 років нашому каналу ТВ4.
Дуже серйозна дата, як для програми і для каналу. Анатолій Крахмальний, мій хороший друг, це є дуже світла, порядна, справжня людина. Так само в нього виходить і будь-яка робота, яку він робить. Зокрема, Галкліп, який вже 25 років без перерви. Галкліп – це і наша програма, галицька програма. І я дуже радий, що ми з Анатолієм прикладаємо душу і серце, і в нас виходить, не побоюсь сказати цього слова, шедеври. Всій команді, яка причетна до програми «Галкліп», всій компанії ТВ4 бажаю миру, перемог і йти вперед. «25 років – це час, за який можна вирости, здобути освіту, отримати роботу, одружитися, народити дітей. В людському вимірі це достатньо багато часу. В вимірі телевізійному цю цифру запросто можна множити на два. Галкліп Анатолія Крухмального – програма «Старожил», і якщо вона існує стільки часу, значить вона потрібна людям. Я бажаю працівникам телеканалу ТВ4, бажаю Галкліпу і особисто Толіку много літа, хай все вдається. Вот этот товарищ, мой старинный друг, подошел ко мне и сказал: «Леня, нужен звукореж». Вот. Я пришел, меня взяли на работу. Я провел это время очень качественно, с прекрасными людьми, с профессионалами своего дела. И вот я сейчас думаю, 25 лет. Это не просто очень серьезно, а просто этому бизнесу продержаться в нашей стране, это уже надо, наверное, какой-то памятник ставить, потому что это очень сложно. Ну и жизнь, вот на ТВ4, когда я работал, жизнь познакомила, подарила мне просто очень классных людей, добрых, отзывчивых, с которыми можно было поговорить, ну, буквально на любые темы. Вот. Хотя некоторое время не работаю на ТВ4, но я иногда просто включаю и там, ну, как звукореж, мне интересно послушать там, а какой звучок, а какую аппаратурку там купили. Чисто такие профессиональные нюансы. Вот. Ну, я могу сказать, что да, по сегодняшним меркам это достаточно классно, достаточно профессионально. Вот. Ну, хочу поздравить, конечно, ребят, с которыми я работал, молодых людей, которые уже пришли после меня. Счастья, удачи, здоровечка. Ну и, конечно, вот динамики по жизни. Динамики правильного отношения к миру, правильной реакции на мир. «25 років. Боже, аж не віриться. Знаєте, ніби вчора все починалося, ми молоді, красиві, патлаті, Толіком, моїм друзякою, який все починав свою передачу, яку він народив, Галкліп, словами «Любові вам і миру». І я ніколи не придавав цьому великого значення, але наскільки актуально зараз стало це слово «Миру вам всім». Напевно, він так відчував. Я радий знайомству, що ми з Анатолієм вже на протязі багатьох років. Ми просто дружимо. Просто він зробив те, що, напевно, ніхто не робив. Це своєрідна історія нашого краю. Історія нашої культури. Як тепер прийнято казати, історія шоу-бізнесу, який народився у Тернополі. І
знаєте, важка праця, це не так просто зробити і втриматись на плаву стільки часу. Тому, коли Толя починав свою передачу, тоді ще не було комп'ютерів, не було інтернету, що можна було щось скачати, щось вкрасти, щось позичити, подивитися, переробити. Він народив свою дитинку, свій гал-кліп. Я надзвичайно радий, що я в багатьох передачах приймав участь. І напроздовж 25 років, я згадую ті перші зйомки, коли ми знімали якусь рекламу, реклама тягнулася, ну, хвилин 5, 7, 8, 10. Це було дуже цікаво. Зараз, напевно, не вистачило ефірного часу для такої реклами, але ми це робили. Робили разом, щось створили, щось придумували, щось вдавалося, щось не вдавалося. Але коли переглянути час пройдений і розставити всі крапки над «і», то можна сказати, що життя прожито немарно. Я сьогодні вітаю свого доброго друзяку Толю Крохмального з ювілеєм. Чверть віку, Толя, твори, записуй. Це історія. Нас не буде, але залишиться твоя передача. Я вітаю всіх працівників каналу ТВ4, з якими я давно вже дружу. Бажаю вам творчості, щось нового, пошуків. І саме головне, я вам всім бажаю веселого настрою. З ювілеєм вас, дорогі друзі! Скажу, що старе, а що мале, то одинаково. Дід з бабою вже старенькі, цілий день граючи хованки. З рані до полудня баба ховає самогонку. Як в полудні дід знайде, то ввечір ховається баба. Каже, дід з бабою прожили 50 років разом. Приїхало багато кореспондентів. Каже, слухайте, діду, згадайте самі кращі ваші роки сімейного життя. Він каже, так, 4 роки німецького плену. Вони є українці. От ми такі, ми не знайомі, ми не звичайні люди. Два колеги знайомляться, їдуть півгодини, що там розказують анекдоти. І тут кажуть, ну давай познайомимося, тебе як звати? Каже, Іван, а тебе? А мене Петро. Я не кажу, ти що, Заїка? Ні, Заїка був мій тато, паспортист, ідіот.